Привіт всім любителям дерев'яної стружки. В мене на огляді сьогодні такий набір різців токарних. І покажу ще декілька різців для різьблення. Хлопці зробили. І ну, так щастить, що мені попадає в руки деякий інструмент. І можу пощупати, ми можемо обговорити, проконсультувати один одного стосовно виробництва. І, можливо, навіть вдасться мені попрацювати ще тими різцями. Хоча насправді вони вже продані. І ну, людина вже чекає. Але от ще хочу зробити такий огляд, як вони виглядають і що вони з себе представляють. Є ще кілька різьбарських, але почнемо з токарних. Ось хлопці роблять такі заточені досить. Ну, тут вони не довгі. Ручки такого от варіанту. Ніби виглядає такі прикольненькі. Тут так трошки залишено. Ну, якби круглі, але ще зняті фаски. Чи наоборот, вони були квадратні, просто сточено так, що лишено такі якби площини. Ну, то якби зручно, вони не так, типу, не так би мали кружляти. Типу, вони краще, стійкіші, скажімо так. Ось, ну от, по порядку. Так, давайте поміряємо. То довжина, загалом 47 сантиметрів, так? Так, вони 47 сантиметрів. З них ручка 33,5, 33. Ну і лезо тут, допустимо, в цьому варіанті 13 в плюсі. Ну, вони більш-менш, візьмемо, 33, і, ну, тут 14, плюс-мінус там до сантиметра похибка. Тобто загалом 47 сантиметрів різець. Не знаю, добре це, погано, ну, більше, ніж рука. Ну, в мене є менші, в мене є більші, тут такі, скажімо, середні. Для токарства. По сталі вам не скажу, не пам'ятаю, там якась назва, якісь такі, питайте хлопців, кого цікавить. От зараз замірюю ще штангелем. Ну, гарно, гарно, добротно зроблено, ні одного ніякого заусинця, все гарно в руці лежить. Ну, нема зауважень. Візуальний вигляд взагалі шикарний, бомбезний, кільце, тут все заполіровано. Нічого, ну, дуже гарно. Зроблено дуже добротно, з душою і акуратно. Ось. Заточка прям. Ну, не такі всі. Ну, ці різці, якби були узгоджені з замовником, наскільки мені розказали. Тобто ви можете, звичайно, запитувати, чому такі, а чому не такі, я не знаю. Людина замовляла, узгоджувала, типу, якби розуміє, про що мова. Для певних задач, напевно, що ось. Так, візьму штангель. Так, кільце має само по собі 25 мм тут. Ручка в товщині найбільшій. Майже 40. Ну, тут в найменшій товщині 25 в плюсі. Ну, загалом, ну, не знаю, мені зручно. Точити отак можна, отак навіть точити можна. Так, ну, чи так. То вже як то. Так, товщина металу, ну, досить 2,5 мм. Це, здається, грубший месіль. Так, тут цілих 5 в плюсі.
Ой, тут також 5. І тут, напевно, 5. 5 в плюсі. Да, видно, що ці... тут 3. Ці плоскі, якби для... Ну, напевно, певна методика є вироблення, тому такі товщини. Значить, тут якби плоска, вона більше, щоб не було, ну, жорсткіша, треба грубша. Тут вона, жорсткість створюється за допомогою ще якогось радіусу, відповідно, тут може бути тонше. Ну, дуже круто заточені. Це взагалі, я потім якось так глянув, виставив у Фейсбуці, і глянув, що це виглядає як якісь столярні стамески. Це, ну, дуже гостро. Так, попробую поточити. Що стосується, от хлопці кажуть, що можуть з будь-якої сталі зробити. Бачите, рівень дуже, дуже достойний, так що звертайтеся, я там реквізити, посилання лишу, там, чи в коментарях, чи в описі. Ну, дуже, дуже класно виглядають. Попробую в роботі. Так, тепер, що стосується стамесок для різьби. Ось таких 2 стамесочки зробили. Теж тут вони, ну, такі. Подобається мені їхня робота. Дуже, дуже добротно. Нічого не треба робити. Взяв і працюєш. Це особливо для початківців чи для хлопців, які не дуже люблять, не дуже хочуть і не дуже мають змогу гострити інструмент. Хоча в будь-якому випадку треба до того йти. Ну, подивіться. Це ж просто шикардос. Ручки також. Хоча, я знаю, ну, ручки з гранями – це найбільш універсальні ручки. Недаремно Пфейль робить такі ручки вже багато-багато років. Хоча, ну, це таке діло любителя. Я собі там знайшов свою форму, як точу, ну, виточую собі ручку. Але як от є, та є, ну що, не ламати ж її мені спеціально під свої забаганки. Немає часу. Ось. Так, ще. Так, що тут у нас? Ага, тут ще токарних кілька. Тут мені хлопці, в мене, це мої токарні різці, які, як виявилося, сирі. В прямому і переносному сенсі того слова. Я точив, ну, в мене там десь на каналі є відео, купив колись такі різці, там типу як ББУшні, типу якісь англійські, але по факту 2 хороших, а 3 просто ніяких. Вони їх просто вліпили під шумок, як то кажуть. Ну, майстер казав, що тут взагалі 3 різних сталі, 3 різних підходи до загартування. Не знаю, що це такі приколи. Також ставлю назад в ручки і попробую, як воно працює. Ну, дякую. Окремо дякую за ту роботу, бо геморна робота, яка, ну, самі розумієте, майстер доробляв, переробляв чиюсь роботу, це складно. Так, значить, це ми трошечки такого відсунемо. Бо ще хочу розказати про різці для різьблення, які готові до продажу, ну, скажімо так, які ще не замовлені, чи то вже робилося на замовлення, ну, коротше, що вони можуть, вони продаються. Ось ці, такий фучик, але він не з гострим, він з таким заокругленим кутиком. Ось така стамесочка. От. Ну, клюкарзи максимально з правильною геометрією. Знову ж таки, гарно заполіровано, заточено. Зараз попробую, як ріжить. Тут фучик справжній. З чітким кутом. Також тут геометрія правильна, що важливо. І ось такі. Це вони, якщо когось цікавить, їх вже можна придбати, вони вже готові. Бачите, як вона йде з ширшого до вужчого, звужується. Так, попробуємо порізати.
Ріже добре. Що тут пробувати? Та хлопці готують. Можливо, там при транспортуванні, може десь може десь треба буде на шкірі чи на войлоку підтягнути, хто чим користується. Гарно, гарно працюють. Так. Так. Попробую порізати токарним різцем. Ну от. Навіть токарні різці ріжуть. Так, окей. От такий короткий, не короткий огляд. Можливо, що зараз попробую поточити, покажу вам. Так, ну що, давайте трошки поточимо. Тут клен, заготовка, брусок клена. То я під шахмати готую, тут не знаю, чи воно вийде, бо тут є. Ну, попробуємо. Як воно себе покаже. Так, окуляри. Я б сказав, обалденно ріже. Так, це заточка тримається. Непогано. Зараз покажу вам якість різу. Якість різу. Мені, чесно кажучи, самому цікаво, бо, як то кажуть, необхідно мені різці токарні трошки точимо. Так, не знаю, чи так то ще. Так. Ну, добра якість різу. Сама стемески ще взяти маслі. І трошки вимазуються, їх треба протерти, прочистити. Так, добре. Наступний. Що у нас наступне? Так, візьмемо цей. Так, оця зручна позиція ручки. Отут ти себе тримаєш. Дуже гарно ріже. Я, чесно кажучи, ну, приємно вражений. Чергове. Так, мейцель. Мейцелем я не дуже спеціаліст. Різати не буду. Вибачайте. Тим більше це чужий інструмент вже фактично, щоб я щось тут зараз не запоров. Ну, знаєте, що до мейселя треба специфічно підходити. От. Окей, лишимо це вже для власника. І якщо буде мати змогу, то покаже, розкаже. Знаю, от такий. Пробую ще таким. Ну, прикольно. Прикольно. Не знаю, як по ходу, там в роботі, в загальному. Заточку так якби тримає. Бачимо. Ну, ще такий самий менший візьму. Ну, зручно оця позиція ручки. Добре, не увлікаюся, щоб я не затопив людині різці.
Ну от, от так, от таким чином. Так, покажу відносно своїх. Відносно своїх. Маю з такими напайками. От, вони, там трошечки інший принцип різання, але якщо по ручках, то фактично то ж саме. Ну, по довжині достатньо, достатньо довше. Не скажу, що це добре чи це погано, це відносно завдань. От, ну і знову ж таки є, є така. Тут взагалі ручка малесенька, але зато лезо довше. Не скажу, ці максимально такі середні, ці в мене самі менші, а там ті, ось ці самі більші. Ну, таке. Головне, щоб був якісний метал і добре заточено. От, от що, що саме перше. Ну, звичайно, що зручність. Зручність ручки, зручність метала, щоб тут нічого не, не різало, коли ти тут будеш контактуєш тут з металом. І хочеться, щоб він тут був максимально тактильно класний. Ну, прикольно. Перші мої відчуття, знову ж таки, вони мене тішать. Тішать, що люди роблять гарні речі і стараються, вдосконалюються, як то кажуть, беруть приклад з найкращих. Беруть приклад з найкращих і стараються бути краще за ними. Так, друзі, всім здоров'я, наснаги і тримаємося, тримаємося. Стружку робить, значить буде діло.